0 Слава Україні і шановним мешканцям і шляхетним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні стабільна напружена, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубіжу оборони, надаючи перевагу тактиці контрбатарейної боротьби та авіаційних ударів. Відчайдушна протягом дня тричі намагався вести штурмові дії за підтримки танкового вогню в напрямку Андріївки, Широкого та Олександрівки. Успіху не мав стратами. ретарувався. Ворожа штурмова авіація та гелікоптерні пари сім разів атакували наші позиції вздовж лінії зіткнення та вивільнені населені пункти, прагнучи руйнувати інфраструктуру Миколаївщини та психологічно тиснути на мешканців Одещини. Ворог з літака су 35 з напрямку Чорного моря атакував ракетою Х-59 західну частину Миколаївської області. Втрат та руйнувань нема. У відповідь нашою авіацією нанесено 5 ударів по опорних пунктах та скупченню озброєння та техніки в Баштанському, Береславському та Херсонському районах. В рамках виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань, забезпечено ураження автомобільного мосту, дамби Нової Каховки з контрольним виключенням використання його за призначенням. Підтверджені втрати ворога складають 46 рашистів, 15 одиниць броньованої, інженерної та автомобільної техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Серед 11 кораблів та катерів ворожого флоту, які курсують вздовж узбережжя Криму до Новоросійська на бойовому червоні. Залишається два носії крилатих ракет типу Калібр та один великий десантний корабель. Ракетні удари та артилерійські обстріли, в тому числі із застосуванням реактивних систем, залишаються актуальними для південних регіонів у відповідності до відстані від лінії зіткнення. В будь-якому випадку слід дослуховуватися до сигналів повітряної тривоги та використовувати правила двох стін: за доцільністю, не нехтувати власною безпекою, не наражати себе на важкі наслідки відвідування заборонених територій, купання мінно небезпечного морі, підбором Підозрілих вибухонебезпечних предметів. Будьте пильні, свідомі і мудрі. Саме так нескорена нація переможе ворога і поверне розквіт в Україну. Разом до перемоги! Нам є за що боротися.